мандрівку у славне село Пониковиця вас запрошує Лариса Гілевич, яка завідує там скарбничкою мудрості. Село Пониковиця. Моє рідне село, світ дитинства чарівний, де тополі до неба, де безкрає ріка. Кожен спогад про тебе такий неймовірний, кожна думка про тебе солодка, гірка. У кожної людини в житті є щось таке сокровенне, найрідніше, без чого вона не може навіть уявити свого життя. Це рідний батьківський край, де вперше побачила світ, ясне сонечко, дрібні сльозинки, дощу на віконному стілі, ріжок молодого місяця, чиста зелена травичка і тисячі барвистих квітів, які радують серце своїм різноманіттям. Тут кликали у дорогу перші вінки стежини, які бігли від батьківського порогу в широкий світ. Це та земля, по якій ми зробили свої перші кроки. Земля наших батьків, дідів, прадідів. І вона найдорожча за все на світі. Вона єдина, де ми почуваємо себе вдома, затишно і привітно. Село Пониковиця. Давнє село з багатою історією, яка сягає у сиву давнину. Досить оригінальне дослідження про Пониковицю залишив історик вірменського походження Садок Баронч, який довгий час жив і працював у Підкам'янському домініканському монастирі. Праця Баронча написана на базі документальних джерел, які знаходились у Підкам'янському монастирі, оскільки домініканці довгий час були власниками Пониковиці. Ненадрукований рукопис Баронча передав у 1870 році Венедикту Площанському, історику-краєзнавцю, який опублікував багато монографій по місцевості Галичини. Він переклав та опрацював рукопис і у 1886 році видав монографію «Пониковиця Малая село Бродського уїзду в Галіції». У цьому ж році виходить друком монографія Садока Баронча на польській мові «Відомості про Пониковицю Малу». Достовірно невідомо, звідки пішла назва села. Можливо, від індоєвропейського слова «понік», що в перекладі означає «джерело», який на той час у нашій місцевості було дуже багато, або як «мочар» – «болото». Однак є версія іншого походження назви села. Досі зберігається розповідь про те, що приблизно в кінці 15-го, на початку 16-го століття власником села і навколишніх його земель була пані Ковецька. Тож і вважалося, що саме із сполученням цих двох слів і виникла назва села. Перша писемна згадка про село відноситься до початку 16 століття. У 1511 році внаслідок поділу маєтків Синінських Пониковиця дісталася Ядвізі, дочці Петра Синінського, дружині подільського воєвода Мартіна Каменецького. Однак поселення існувало тут набагато раніше. Після смерті Мартіна і Ядвіги Каменецькі їх маєтності поділили між собою троє синів у 1578 році. Але вже у 80-му році все було продано бельському воєводі Станіславу Жолкевицькому. У 1629 році від Жолкевських Броди та навколишні села, в тому числі і Пониковицю, купив Станіслав Конєцьпольський, великий коронний гетьман Речі Посполитої. Онук його теж, Станіслав Конєцьпольський, заклавши село під 20 300 злотих, був змушений за борги віддати Пониковицю в оренду кредиторам Голінським. Жителі Пониковиці вирощували на той час жито, пшеницю, ячмінь, гречку, просо, горох, картоплю, коноплі, тримали велику рогату худобу, овець, свиней, займалися бортництвом, рибальством, ковальством. В селі були млини, корчми, стави. Чоловіки двічі на рік возили рибу до Львова і Сокаля та жито до Перемишля і Тучина. На острові із звідним мостом біля ставу знаходився панський двір, так званий замочок. Це був великий будинок, пекарня, пивниця, стайня, загін, хліби, стодола, винниця. У 1688 році
На Паниковицю напали татари, які зруйнували замочок, били останнього з Голінських Антонія та пограбували село. У 1696 році село знову було знищено татарами, багатьох жителів забрано в неволю. Аж до кінця 18 століття Паниковиця переходить з рук в руки кредиторів польської шляхти Дідинських, Крушельницьких, Оміцинських, Софії Швейковської, Умницької. У кінці 17 століття у спадщину приймає Ян Олександр Коніцпольський, родич Станіслава Коніцпольського. Але він не міг зайняти село, тому що воно по закладній належало кредиторам. На цей раз опікуном неповнолітніх Голінських Павлу і Яцику Дідинським. Пани Дідинські дуже посприяли процвітанню і розвитку Паниковиці. Вони власним коштом збудували наставу млини, корчми, винницю, полагодили котли для пивоварні. Не змирившись з тим, що село йому не належало, Ян Олександр Коніцпольський неодноразово вчиняв збройні напади на Паниковиці, в результаті чого навіть гинули люди. Боротьба за село тривала досить довго, аж до смерті його у 1720 році. Після смерті Яна Олександра Коніцпольського, у якого не було спадкоємців, Паниковиця переходить до братів Валевських, родичів Коніцпольського. Від Валевських село перейшло у спадок до князя Юрія Олександра Любомирського і далі відповідно до родини Живузьких. У 1791 році Паниковиця в довічне володіння переходить під кам'янським домініканцям. Селяни відробляли панщину, платили податки і ходили на шарки, так звані обов'язкові громадські роботи з ремонту гребень, мостів, доріг. З домашніх промислів на той час існувало ткацтво, шерство, кравецтво. У результаті першого поділу в Польщі в 1772 році село Паниковиця разом з іншими населеними пунктами Бричтини відійшли до австрійської монархії. Період правління Австрії на західноукраїнських землях в основному не змінив становище селян. Вони й надалі залишалися у повній залежності від пана до 1848 року, коли було скасовано панщину. У Галичині наприкінці 19-го, на початку 20-го століття тривав рух за національне визволення краю. Тут народилася найповажніша організація – Товариство Просвіта. Засновали її 8 грудня 1868 року. Осередок просвіти працював і в Паниковиці. Завдяки йому в селі були організовані спортивно-молодіжні товариства «Сокіл», «Луг», а також товариство «Сільський господар» і хату-читальню, яку було відкрито 9 грудня 1891 року. Вона займалася просвітою своїх членів, влаштовувала різні вечори, концерти, свята. У 1936 році було відкрито Народний дім просвіта. У ньому привертали увагу велика глядацька зала зі сценою і, звичайно, хата читання. На сцені виступав сільський хор, драматичний гурток. Жителі Паниковиці також були в рядах легіону українських січових стрільців. Коли була створена українська Галицька армія, в її рядах теж воювали представники села – Василь Якимець, Володимир Ковалишин, Степан Какалюк та інші. Важкі випробування випали жителям села у роки Другої світової війни. Понад 150 поніківчан були мобілізовані, 48 із них загинуло або померли в німецькому полоні чи пропали безвісті. Їх імена надруковані у збірнику «Книга пам'яті України. Львівська область. Том 1». Значну частину поніківчан у роки окупації було відправлено на роботу в Німеччини. Виїжджали цілими родинами. У 1949 році у селі було відновлено колгосп імені Будьонного, який був перейменований в колгосп «Правда». Спеціалізувався на вирощуванні овочевих культур, зернових,
особлива увага приділялась тваринництву. Великий внесок у розвиток села зробив Геннадій Сергійович Попов, головою колгоспу він став в 1965 році, працював на цій посаді, всього в себе віддавав праці та добробуту людей. Пониковиця мала свою сільську лікарню, зараз це сільська амбулаторія. У 1848 році в Пониковиці була заснована школа. Приміщення школи знаходилось неподалік церкви і будинку вчителя. Будівля була кам'яною на два відділи. В ній могли розміститися 200 учнів. Мовою викладу на той час була польська і українська, а вчителював дяк. Перша загальна школа у Пониковиці була заснована у 1855 році. Основними предметами були польська, німецька, українська мови, рахунки, граматика, релігія. Школа була двокласова, пізніше – трьохкласова. Після війни розпочалося будівництво приміщення початкової школи, яку відкрили у 1925 році. У 1944 році школа стала семирічною, а у 1953 школу перейменували на Пониковицьку середню. У 1990 році було відкрито приміщення нової Пониковицької середньої школи. Церква в Пониковиці існувала з 17 століття. Як говорить переказ, у 1648 році під час війни Богдана Хмельницького церковні привілеї були закоплені в землю, де вони знищились. У 1756 році в Пониковиці збудували філійну церкву Воскресіння Господню, при якій була каплиця. При тій церкві було засновано братство Святої Трійці. Устав виданий 25 квітня 1765 року, але вона занепала в середині 19 століття. В 1775 році збудували дерев'яну церкву з трьома банями. Іконостас поставили у 1811-му. Його різьбив майстер Чайковський із Ужидова, а ікони малював Якубовський з села Яричів у 1817 році. Оновлена церква була у 1849 році, причому до неї була прибудована закристія. Церква була знищена під час Першої світової війни. Коли село було відбудоване, виникла потреба у будівництві нової святині. Це не могло не хвилювати парафіян села. Щоб вирішити це питання, вони звернулися за порадою і допомогою до митрополита Андрея Шептицького, який був душею всього духовного, національного та культурного життя Галичини. Незважаючи на свою велику зайнятість, він дав згоду відвідати Пониковиць. У 1922 році митрополит приїхав у Пониковиць і у супроводі жителів знайшов місце для майбутньої церкви. Ним став вигін, що знаходився недалеко від цвинтаря. Митрополит Андрей Шептицький освятив це місце. Святиню було освячено в 1928 році. Вона стала каплицею Святої Трійці. Відновлення Української греко-католицької церкви відбувалося на початку 90-х років, коли наша країна стала суверенною державою. Тоді настав час будівництва нового храму. У 1995 році єпископ тодішньої Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви владика Михаїл Колту і настоятель отець Богдан Тишкун урочисто освятили камінь, закладений під будівництво нової церкви. Їх справу продовжив нинішній настоятель храму отець Андрій Степанюк. І ось настав довгоочікуваний день. На другий день Зелених свят 2015 року відбулося освячення нового храму. У 2011 році було освячено фігуру Матері Божої, встановлену на
честь 500-річчя першої писемної згадки. Багато у селі релігійних святинь. Так, біля ставу на постаменті встановлено фігуру святого Єсипата. У урочищі Іратин стоїть фігура, де напередодні жнив сходяться громади Української греко-католицької церкви двох сусідніх сіл і відбуваються відправи, після яких священники освячують хліба, щоб захистити їх від стихійних лих і успішно, без втрат, зібрати урожай. У селі стоїть хрест, який відкритий і освячений у 1991 році. Тут щорічно 1 червня у Міжнародний день захисту дітей проводиться відправа за здоров'я дітей. У центрі села теж стоїть хрест, побудований на честь скасування панщини в 1848 році. Недалеко від каплиці стоїть хрест, фігура Божої Матері, є також фігура Святого Миколая. Всі ці реліквії дбайливо доглядаються віруючими. Гордістю села є його мешканці, працьовиті, талановиті люди. Багатьох їх доля рознесла по всьому світу, але вони завжди пам'ятають про рідне село. Якщо ви хочете дізнатися більше про історію нашого села Паниковиця, про людей, які проживають в них і проживали, прочитайте книгу нашого односельчанина Миколи Шуневича «Село Паниковиця. Історія села. Людські долі». Цікавими є публікації у науковому збірнику «Брідщина. Край на межі Галичини і Волині».